Тим часом з'явилося оновлення. Е Безпосередньо з Харкова це е, не каб. Попередньо дистанція роботи приблизно 90 кілометрів цього боєприпасу. Він менший за КАБ, але руйновна сила досить серйозна і потужна. Е, я припускаю, що це було просто випробування на цивільному населенню Харкова. Ось таке цинічне пише Олег Сенігубов, голова Харківської ОВА. За словами очільника обласної військової адміністрації, РФ ударила керованими боєприпасами великого калібру який раніше не застосовувався по Харкову. Ось така ситуація, і е, якраз назва снарядів, е, які могли застосуватися у МПД, де у д 30 їх могли засто, застосувати для ударів по Харкову. Е, насправді дуже страшна ситуація, як ми бачимо, руйнівна сила дійсно потужна і вона б'є як кап. Ну в цілому е, наслідки ще будуть, я думаю, з'являтися протягом нашого ефіру, а ми ж рухаємося далі.